Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко. Сьогодні будемо говорити про те, як запікати м'ясо. М'ясо можна запікати різними способами, але, звичайно, у вас буде питання, як обрати м'ясо. Як обирати м'ясо, я вже розповідав, у мене тут є посилання, ви переходьте за ним, і там буде доступно вам пояснено, як м'ясо треба обрати. Коли вже його обрали, власне, можна розпочинати готувати. Я сьогодні взяв ошийок, він жирний. І завдяки тому, що в ньому є жир, він не буде сухим. А це означає, що він не буде сухим. Але все ж таки, якщо ми бачимо, що є забагато жиру, бо різне м'ясо має різну кількість жиру, я деякий жир зрізаю, ось так, просто дивлюся, трогаю, не переживаю. Якщо ви зрізали мало жиру, нічого страшного, багато, нічого страшного. Це треба постійно експериментувати і головне, не боятися м'яса. Правило номер 1 – його не боятися і не боятися зробити помилку. Приготування м'яса, воно так само, як приготування тіста, дуже важливо. Впливає на психологію. Треба бути психологічно до цього готовим. Коли в мене м'ясо вже порізане, існує декілька різних способів, як його запікати. Перший спосіб – це просто додати солі, перцю, замотати в фольгу, поставити до духовки на температуру 180 градусів на 1 годину, воно просто запечеться і все. Більше нічого не потрібно. Як дізнатися, що м'ясо готове? Вам треба просто його дістати, трішки надрізати і подивитися. Тому можна ставити на півгодини, потім діставати, надрізати і дивитися. Якщо воно вже готове, то воно готове. Якщо ні, то ще далі допікаємо. Але все ж таки зараз я покажу ще один спосіб. Він також про запікання і він про більш соковитість. Якщо ви хочете, щоб м'ясо було більш соковитим, то треба його спочатку 20 хвилин відварити в гарячій воді. Отож, я на плиту поставив гарячу воду, беремо часник і беремо лавровий лист і кидаємо сюди, до бульйону. Навіщо? Для того, щоб вода вібрала в себе весь аромат часнику і стала така ароматна часникова вода. Беремо м'ясо, кидаємо в воду і варимо 20 хвилин. Запечене м'ясо, ви спитаєте, чим воно відрізняється від буженини? Ну знаєте, буженина – це вже різновид запеченого м'яса. Існує ростбіф, це також різновид запеченого м'яса. Існує ще дуже багато різних видів запеченого м'яса, яке по-різному називається. У нас 20 хвилин пройшло, ми дістаємо м'ясо і гарно його тепер змащуємо для того, щоб у нас була шкоринка. Як цю скоринку зробити? Я, звичайно, використовую мед і використовую гірчицю. Гірчиця дасть такий гарний кислий смак, вона збалансує мед. Але головне тут мед, тому що мед під час запікання, він буде трішки хрумкий. Він вступить в реакцію з м'ясом і стане хрумким. Тому вони завжди, дуже часто, точніше, ходять разом, бо вони один одного балансують. Ось такий гарний у нас вийшов шматок м'яса, мед. Гірчиця і за бажанням багато чорного перцю. Я використовую гірчицю не гостру, бо гостра гірчиця – це дуже гостро. Я використовую гірчицю солодку. Якщо ми будемо запікати м'ясо, просто його покладемо до духовки, це в принципі також можливо. Але для того, щоб воно було і соковитим, і не пересушеним, його можна готувати в конверті. Я взяв 1,5 кг м'яса, тому я запікаю в духовці, температура 180 градусів в пергаменті 40 хвилин, потім пергамент розкриваю і ще 20 хвилин готую без нього, для того, щоб з'явилася гарна ця скоринка. Ось так гарно в нас вийшло. Смачно, соковито, хрумко. І головне, що просто. Ще один лайфхак я вам показав. Пишіть в коментарях, чи він став для вас корисним і чи цікаво вам такі відео. Якщо цікаве, то пишіть, що б ви хотіли ще нового дізнатися. І, звичайно, не забувайте дзвіночки, підписочка, подобаєчки, лайки, бо без цього ж ви знаєте, нічого не буває. До зустрічі!